Інженери англійської конструкторської компанії ARC на виставці в Мілані продемонстрували свого первістка – електромотоцикл «Вектор». Як говорить засновник і голова компанії Марк Трумен, в технологічному плані це передова модель на ринку. Це найбезпечніший і найчистіший байк. Він не шкодить навколишньому середовищу. А ще він супершвидкий і найдорожчий. Ціна байка – 110 тисяч доларів. Його збирають власноруч на підприємстві. Основний матеріал – вуглепластик, а привід – електричний. Електромотоцикл називають революційною розробкою. Порівняно з іншими схожими транспортними засобами, він дуже легкий. Його вага менше 220 кілограмів. Він дуже потужний. Їхати без зарядки можна 320 кілометрів. А сам електромотоцикл повністю заряджається за 45 хвилин. Від традиційних мотоциклів «Вектор» відрізняється й тим, що має розумну куртку і шолом, які забезпечують зворотній зв'язок з машиною. На дисплеї відображаються дані супутникової навігації і картинка з камери. А розумна куртка вібраціями попереджає мотоцикліста про небезпечні ситуації. За рік компанія планує сконструювати 399 мотоциклів. Саме на стільки вольт розрахована батарея «Вектора».